часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. За 10 років робота бійців Національної гвардії дещо змінилася, окрім охорони громадського порядку. Нацгвардійці розміновують підступні пастки ворога, чергують на блокпостах, полюють на шахеди та служать разом із побратимами у війську в найгарячіших місцях на фронті. І навіть після пекла російського полону вони повертаються у військо і продовжують боронити Україну. Історії тих, хто захищає нас, із вами далі. Я знайомий із бійцями Національної гвардії ще з 2014 року. Я з ними зустрічався в зоні АТО. Отець Андрій нещодавно вступив до лав Нацгвардії. Родом зі Львова до Миколаєва переїхав понад 20 років тому. Повномасштабну війну зустрів у своїй парафії на Миколаївщині, вирішив, що звідси нікуди не поїде. Маю можливість виїхати до хлопців у різні місця, але я також не залишаю своїх духовних дітей і свої приходи. Отець Андрій відвідував села, які росіяни нещадно накривали вогнем. Під обстрілами возив людям гуманітарну допомогу і духовно підтримував їх. Згадує початок війни у 14-му. Тоді разом з бійцями був на передовій. На території мого приходу базувався 501-й батальйон Керченський. І вони стали тими такими рушіями, натхненниками того, що я пішов у військо. Від Маріуполя аж до Пісків я так проходив. Військовий капелан запевняє, нести службу разом із побратимами нацгвардійцями для нього честь. Розповідає, деякі історії бійців вражають. Як у 21-річного Володимира, він пережив російський полон і після реабілітації знову повернувся на службу до Нацгвардії. Ноги болять, чашечки там. Та й в общем тяжко, коли много ходю в берцах, або в общем, як це много нагрузки там за день, то ноги потім опухають, стоять ватними. І досі в знаки Володимиру вдається поранення, яке він привіз з полону. Потрапив у неволю в Енергодарі, розмовляв винятково українською. За це окупанти йому прострелили ногу. Він мені вистрелив в коліно, потім він мені каже: «Розкажи мені стихотворення Пушкіна». Він говорить: «Я читаю до трьох» і стріляю в голову. Потім були 8 місяців неволі. Володимира перевезли до російської колонії у Ростові-на-Дону. Про полон, каже, згадувати важко. Там постійно били. Били, знущались як могли. Після обміну, запевняє Володимир, навіть не уявляє своє життя без служби. Буде до перемоги. Много воєнних воює і сидять в полоні, а люди просто собі ходять і... таке чувство, наче нічого і не случилося. Військова робота бійців Національної гвардії за 10 років змінилася. Нині, окрім охорони громадського порядку, нацгвардійці чергують на блокпостах, розміновують території та несуть службу у найгарячіших точках на фронті. Вони пліч-о-пліч із побратимами відстояли Миколаїв. Для кожного з нас, напевно, було дико виконувати бойові завдання для відбиття нападу ворога біля свого дому. Біля свого рідного міста. До війни ми могли подумати, що простий патрульний начальник військового наряду Національної гвардії України та з крупнокаліберного кулемету шахіди над містом Миколаєвом на підльоті до міста Миколаєва. Луїза Ерьоміна, Даніїл Сліж, Факти СІТВ, єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.